Всіх вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії Varius. Мене звати Павло Рубежний і я інженер-технолог компанії Іскар в Україні. Продовжуємо розбирати інструментні обертової групи. І від інструменту канавочно-відрізного типу переходимо до токарного інструменту. Для токарної обробки компанія Іскар має рішення для всіх видів матеріалів, залежно від складу і твердості заготовки. Від міцних пластин CBN, кубічний нітрит бору, PCD – синтетичний алмаз, до твердого сплаву з покриттям і без нього. Перебуваючи в постійному розвитку та пошуку кращих рішень, Іскар приділяє особливу увагу стружколомаючим геометріям пластин, аналізуючи не тільки конкурентні зразки, але й завжди вдосконалюючи власні геометрії, намагаючись перевершити власний найкращий зразок. Нещодавно Іскар паралельно з удосконаленням та випуском нових стружколамів спростив їх назву, зробивши маркування інтуїтивно зрозумілим. На прикладі стружколама M3PW розберемо докладно, що означає кожен символ у маркуванні. Перша літера – це можуть бути англійські H, R, M або F. Є заголовними від слів Heavy Routing Medium Finishing, що в перекладі важке точіння, чернова обробка, напівчистова та чистова. Другий символ – це цифра, що вказує діапазон обробки. Що більше значення, то ближче стружколам до наступного виду операції. Тобто цифра 3 вказує на середній стружколам для напівчистової операції. Але якщо цифра буде вказана 4, то це значить стружколам наближений до більш чорнових, але все ще напівчистових операцій. Третя буква – це буква згідно зі стандартом, що позначає для якого матеріалу призначений стружколам. Четверта буква W може бути відсутня, але якщо вона вказана на маркуванні, це означає наявність спеціальної геометрії Viper, призначеної для поліпшення якості обробляємої поверхні, за рахунок ділянки за радіусом пластини, що усуває сліди обробки на деталі. Так, поруч із правильним вибором стружколама важливо вибрати правильний сплав. Наприклад, для сталі існує 5 основних сплавів. Перший – це універсальний з насостійки тонкошаровий сплав PVD IC807. Застосовується, коли робота ведеться при низьких швидкостях різання і невеликій подачі, без ударних навантажень. Другий сплав IC8150, коли швидкість різання досягає 300 метрів за хвилину і вище. Знову ж таки, без ударних навантажень. При роботі на удар і високій швидкості різання слід використовувати сплав IC8250, а для надважких навантажень IC8350, або, якщо низькі швидкості різання, IC830. Для нержавіючих сталей можна виділити 4 основних сплави. Низька швидкість різання і невелика подача – вже знайомий нам універсальний сплав IC807. Швидкість різання приблизно 200 метрів за хвилину. IC6015 – без ударних навантажень. При роботі на удар – IC6025. І якщо робота так само на удар, висока подача і невелика швидкість різання – IC830. Обробка чавуну – без ударних навантажень сплав 5005. Робота на удар – IC5010 та суміжний сплав для обробки сталі IC8150. Для обробки жароміцних сплавів перший вибір – IC806. Або міцніший сплав IC804. Далі, в залежності від умов, можемо використовувати IC6015, IC807 або IC830. Для обробки титану ми можемо застосувати сплави з покриттям IC806 та IC804. Або для збереження гостроти пластини взяти твердий сплав без покриття IC4 та IC20. Це основні моменти щодо вибору сплаву, які потрібно знати, обираючи токарну пластину, стружколам та сплав. Технолог може легко вказати необхідний стружколам, розуміючи, як він маркується, і вибрати оптимальний сплав. А завдяки тому, що залежно від призначення пластини маркуються за кольором, і навіть не маючи коробки в руках, як це часто буває, робітник може визначити, для чого можна застосовувати пластину. Так, наприклад, пластини для обробки сталі по периферії мають жовте забарвлення, червоне забарвлення мають пластини для обробки нержавіючої сталі та жаромісних матеріалів, а для обробки чавуну – сірий колір по периферії. При нанесенні покриття є проблема утворення мікротріщин або краплинних дефектів, що в результаті впливають на стійкість пластини через зачеплення стружки та зривання покриття. Іскар застосовує так звану технологію Sumotec – обробка пластини після нанесення покриття, яка згладжує та прибирає мікронерівності, сприяючи плавному та безперешкодному сходу стружки, подовжуючи тим самим
термін експлуатації пластини. На цьому у мене все. До нових зустріч. До побачення.